Сьогодні покажу дуже ніжну сирну паску без випікання, кремова, легка, з шоколадною глазур'ю та горіхами і виглядає як десерт з кондитерської. А при цьому готується значно простіше, ніж здається. Привіт! Мене звати Лана, ви на каналі Тортивіз. Сьогодні ми приготуємо сирну паску, яку не потрібно випікати. Це ідеальний варіант, якщо хочеться чогось ніжного, святкового, але без складної роботи з тістом. І я покажу всі нюанси, щоб у вас точно вийшло з першого разу. Це не класична паска, це більше десерт. Вона дуже ніжна, кремова, але при цьому добре тримає форму. І саме тому виглядає як з вітрини кондитерської. Для приготування нам знадобиться сир кисломолочний, вершковий крем-сир, цукрова пудра, вершки, білий шоколад, вершкове масло, желатин, вода, ваніль за смаком та сухофрукти 80 грам. Для глазурі молочний шоколад 200 грам, олія 45 грам, арахіс 15 грам. Починаємо з желатину. Беремо 6 грамів желатину і заливаємо його 30 мл холодної води. Ставимо набухати в холодильник. Желатин рекомендують ставити в холодильник не просто так. У холоді він набухає рівномірно і повільно вбираючи всю воду. Якщо залишити його при кімнатній температурі, він може набухати нерівномірно або частково розчинятися раніше часу. І тоді можуть з'явитися грудочки. Желатин – це білок, і в теплі він може втратити свою структуру ще до нагрівання. А це означає, що десерт може не застигнути. Тому, якщо хочете стабільний результат, краще дати йому набухнути саме в холоді. Тепер підготуємо сухофрукти. У мене це сушені персики, але можна використовувати родзинки, журавлину або цукати. Я заливаю їх кип'ятком і одразу зливаю 2-4 рази. Чому не просто замочити? По-перше, це очищення. Ми змиваємо пил, залишки обробки і зайві домішки. По-друге, короткий контакт з кип'ятком розм'якшує структуру і робить сухофрукти більш соковитими. Але при цьому вони не стають водянистими і не втрачають форму. Якщо залишити їх у воді надовго, частина смаку піде у воду, а цей метод дозволяє зберігати і смак, і текстуру. Желатин добре набух, тепер його потрібно розтопити. Я роблю це на водяній бані. І тут дуже важливий момент. Желатин не можна перегрівати. Він починає плавитися вже при 40-60 градусах. Але якщо температура підніметься вище, його структура руйнується. І тоді він виглядає нормально, але вже не працює. Тобто десерт може не застигнути. Тому правило просте. Він має бути рідкий, але не гарячий. Я завжди орієнтуюся так. Як тільки розчинився, одразу знімаю. Тепер готуємо шоколадно-желатинову основу. Подрібнюємо білий шоколад, нагріваємо вершки приблизно до 70-80 градусів, але не доводимо до кипіння. Виливаємо їх на шоколад і перемішуємо до повного розчинення. Білий шоколад дуже ніжний. В ньому немає какао-порошку, який стабілізує структуру, тому він легко перегрівається. Якщо вершки будуть занадто гарячі, маса може стати зернистою або розшаруватися. Тому правило просте – шоколад любить тепло, але не терпить кипіння. До розтопленого шоколаду додаємо розтоплений желатин і перемішуємо. Залишаємо масу вистигати до теплого стану. Тепер готуємо сирно-шоколадну масу. У чаші міксера з'єднуємо кисломолочний сир, вершковий крем-сир, масло, цукрову пудру, вершки та ваніль. Збиваємо до пишної однорідної маси. Додаємо шоколадно-желатинову основу і перемішуємо на низьких обертах. Важливо не перебивати масу після додавання желатину. Готову масу викладаємо у форми, дно вистеляємо харчовою плівкою, а боки ацетатною. Розрівнюємо і ставимо в холодильник. Коли маса стабілізується, переносимо в морозильник мінімум на 3 години. Так з пасками буде значно простіше працювати. Сирні паски провели ніч у морозильнику, тепер можна їх покривати глазур'ю. Для глазурі я використовую молочний шоколад. Розтоплюємо його на водяній бані. І тут є кілька важливих правил. Миска не повинна торкатися води. Вода не повинна активно кипіти, і жодної краплі води не має потрапити в шоколад. Навіть маленька крапля може зіпсувати текстуру. Молочний шоколад, як і білий, важливо не перегріти.
Якщо є термометр, тримайте температуру до 45 градусів. Якщо немає, орієнтуйтеся так, шоколад має бути теплим, але не гарячим. Краще зняти раніше, коли ще залишаються маленькі шматочки, і домішати їх теплом маси. Це захищає від перегріву. Правильно розтоплений шоколад має гладку текстуру і блиск. До шоколаду додаємо олію і подрібнені горіхи. Перемішуємо і даємо охолонути. Робоча температура глазурі приблизно 35-40 градусів. Дістаємо паски з морозилки, ставимо на решітку і поливаємо глазур'ю. Так зручно їх переносити і зібрати зайву глазур. Залишаємо на 10 хвилин, щоб глазур схопилася. Після цього переносимо паски на підклад, фіксуючи шоколадом. І додаємо декор. Можна використовувати шоколадного зайчика, квіти з мастики або будь-який святковий декор. Ось така виходить сирна паска без випікання. Ніжна, кремова і дуже ефектна. І при цьому вона дійсно проста у приготуванні. Якщо вам сподобався рецепт, поставте лайк і напишіть у коментарях, чи будете готувати. І підписуйтесь на канал, тут буде ще багато простих і смачних рецептів. До зустрічі!